Токарського району Запорізької області Гарбань Тетяні Палівні та дострокове припинення її повноважень. Припинити дострокове повноваження Костянтинівського сільського голови Мелітопольського району Запорізької області Гарбань Тетяни Палівни та звільнити Гарбань Тетяну Палівну з посади Костянтинівського сільського голови Мелітопольського району Запорізької області. Виключити Гарбань Тетяну Палівну із складу виконавчого комітету Костянтинівської сільської ради Мелітопольського району Запорізької області. Повноваження Костянтинівського сільського голови Мелітопольського району Запорізької області тимчасово покласти на секретаря Костянтинівської сільської ради Мелітопольського району Запорізької області. Даний проєкт рішення обговорено з депутатами. Прошу поставити на голосування. Шановні депутати, можливість висловлення недовіри сільському голові та дострокове припинення її повноважень передбачено чинним законодавством. Розгляд цього питання здійснюється у форматі таємного голосування, тому прошу лічильну комісію поставити на голосування питання, хто за те, щоб це питання розглянути у вигляді таємного голосування.